Юля, завтра стартує ваше велике українське весілля. Давайте з цього почнемо, а потім далі взагалі про те, що відбувається і як працюєте, чим займаєтеся. Доброго дня. Так, завтра у нас розпочинається. Ну, власне, для нас фестиваль розпочався ще вчора зранку, в 8 ранку, в четвер. От, а для всіх у суботу зранку, 10 годині ранку, так, стартує фестиваль Made in Ukraine. Це останній фестиваль в сезоні. І у нас є інформація, що це може бути останній фестиваль в принципі. Від кого це залежить? Це залежить дуже сильно від 50 на 50. Це залежить від того, що насправді контрактова Сагайдачно Подол іде на реставрування і на ремонт, на комплексний. І це буде принципово нова контрактова площа, дуже гарна, я бачила проєкт. Але під час ремонту ми не зможемо проводити заходи. Тобто 50% на ремонті відповідальності, якщо можна так сказати, а 50% на нас буде залежати від того, чи захочемо ми переїжджати на нове місце, чи буде у нас шанс, наприклад, якщо ремонт пізніше почнуть, чи буде у нас шанс ще в квітні провести цей фестиваль. Ну, тобто, зараз така ситуація, але ми, в принципі, готові до того, що це останній фестиваль, і тому гуляємо, як в останній раз, і ми ще вирішили навесні, коли ми планували, ми ще навесні вирішили, що це буде велике українське весілля. Ніколи в житті за 5 років існування фестивалю ми не ходили по штампах. А тут ми вирішили, що в нас таке, що ми всі традиції покажемо наші. Знаєте, інколи ми чомусь стидаємося таких трохи сільських наших традицій, чомусь. Але насправді це дуже весело, якщо ставитися до цього саме як до традиції, не як повсякдення, а саме як до традиції. Це дуже весело. І тому ми вирішили, що в нас буде тамада всі 2 дні, будуть веселі конкурси дурацькі, буде теща в тачках, у нас буде виступати завтра ввечері гурт «Адвента» з їхніми трошки похабними піснями, але дуже веселими для менеджерів середньої ланки. У нас буде «Кобза» в неділю виступати, «Зернятка» співати, танцювати. Зранку будуть ходити музики перед початком фестивалю, будуть ходити засівати монетками і цукерками. Ну, все як годиться. Власне, я думаю, що буде дуже весело. Ми провозимо 6 тонн сіна, 2 тонни гарбузів. Тобто, якщо хтось хоче відмовити, можна прийти на площу, там, подарувати самому хлопцю гарбуза, і все стане зрозуміло. Скільки взагалі у вас учасників ваших цих ярмарків, фестивалів, виробників, я маю на увазі? Зазвичай у фестивалі, ну все-таки торгівля, оця ярмарочна зона, вона теж дуже, вона все-таки першочергова. Зазвичай у нас десь 250, інколи доходило до 400, зараз трошечки менше через те, що деякі стартапи не вижили. І декому ми б відмовили, тому що люди не дуже. А яку продукцію більше пропонують? Це промислова продукція чи продукти? Ви розумієте, там дуже важко сказати, що більше пропонується, тому що коли людина приходить вже на фестиваль, вона вже бачить відбірку. Відбірку там по сезону, по, як ми кажемо, адекватності продавців. Ну тому що не всі пропонують якісний товар, не всі пропонують гарну викладку, не всі пропонують сезонний товар, а нам би хотілося, ну і вам, і мені б хотілося прийти на осінній холодний ярмарок і побачити там, ну напевно, що да, якісь дуже теплі светри, якісь дуже гарні пальта. А і точно вам не цікаво купувати сукні на розпродажі, якщо ви не збираєтесь на Балі найближчий тиждень, да, вам точно не цікаво купувати літні сукні за знижками. Тому там, коли людина приходить на фестиваль, вона бачить вибірку з одягу, взуття, аксесуарів шкіряних або ну, все щодо одягу, посуд, домашній декор і дуже велику частину гастрономії і чималу частину дитячого одягу і косметики. Але найбільше заявок, звичайно, присилає одяг. Одяг найбільше? Одяг, звичайно, так. Да. А які критерії відбору, там є якісь особливі? Тобто ви можете відмовити, наприклад, комусь? Від чого це залежить? Дуже легко можна відкрити навіть там зараз почитати, ага, щоб ти здохла тварь. В телефоні у мене є від тих, кому відмовили. Значить,
Ми перші два критерії відмови. Це ж, напевно, умова ваша. Ви як організатори, ви, напевно, маєте право відмовити без пояснень чи в якісь. Ні, ви знаєте, на відміну від інших, ми завжди пояснюємо. Ми гешефт завжди пояснюємо, чому на нас дуже сильно сердяться через це, але ми просто інакше не можемо, інакше це перетвориться трошки. Я не заперечую ярмарковість нашого заходу, але не хотілося б, щоб це перетворилося на базар Троєщини. В гіршому розумінні. Ну, якщо ми не будемо відбирати за якістю товари, то саме так це і виглядатиме. Значить, перші два критерії – товар має мати українське походження, бренд і виробництво мають бути на території України. Через саме другий критерій, через те, що виробництво на території України, ми кілька разів відмовляли дуже класним брендам, які створені в Україні, але шиються, або робляться, або розливаються за кордоном. Це не відміняє те, що вони зроблені в Україні, ну, що вони українські бренди, але, ну, все-таки для нас це не зовсім чиста історія. Значить, друге, це перші два критерії. Потім ми дивимося на те, що відбувається у бренда в соціальних мережах і на естетику бренду. Значить, наскільки він доречний, трендовий, сезонний. Ну, тобто ми переглядаємо все те, що вони пропонують, і як виглядають соціальні мережі. В соціальних мережах або, ну, сайт просто трошки складніше вести, якщо бренд не дуже великий і не має великий штат, то сайт зазвичай не дуже, ну, такий собі. А от, в принципі, соціальні мережі показують естетику, почуття прекрасного бренду, і ми розуміємо, з ким ми працюємо. І четверта історія, там четвертий такий критерій, який ми ввели цього року, і цей критерій, він став модний саме от наприкінці минулого року, от на початку цього року. Всі майже київські організатори цей критерій ввели. Це те, як людина, професійні спілкування. Знаєте, настільки професійні спілкування і з нами, і на майданчику з відвідувачами. Тому що є непогані бренди, але які там тебе обхомили, там щось там огризнулося покупцям. Прийшли, зробили скандал під час заїзду, їм все не подобається. Дуже часто, ну, це людський фактор, ми розуміємо прекрасно, що може бути 100% класний власник у бренду, дуже гарний продукт, але взяли просто не тих людей, і ці люди приїхали, їм по 60 років, це зараз не про ейджизм, а про підход до праці, ну, тому що і в 30 років може бути такий підход. Вони приїхали на площадку, і починається, ну, я що маю тягати, от, і підбивання сусідів, і розумієте, і ця вся історія, от ми хочемо, щоб з нами були однодумці, люди, які створюють свято на площі, і тому оцей морально-етичний фактор спілкування, професійні ставлення до партнерів, до сусідів, настрій позитивний, він теж немало важливий. Є бренди, є три десятки, напевно, що у нас брендів, які ми відмовили цього року саме через невміння спілкуватися. А ви ж їздите, напевно, регіонами. Ви когось, можливо, самі запрошуєте? От щось таке ви десь знайшли в якомусь регіоні, в якійсь області? Бували такі ситуації, так, що… Ні, прям... слухайте, це ж історія, про яку всі мої друзі і вся наша команда, яка зростає, вони були дуже здивовані. Ми їдемо в Криворівню на фестиваль по запрошенню Via Carpathia. Приїхали ми туди, і, значить, поїхали на ярмарок, на сусідів в неділю, поїхали на місцевий ярмарок. І я такий, о, корзинки, так. Дядько, здравствуйте, скажіть, а ви, якщо ми запросимо в Київ, поїдете? Та, ну, якщо дасте хороше місце, оце таке, давайте візитку, дядько. О, так, дядьо Володю, все, ми вам зателефонуємо. О, скажіть, а мильце, ви приїдете в Київ? Та, то далеко, а якщо разом? Та, приїдемо. І так майже скрізь в Україні, де я не буваю, я приїжджаю з візитками, вже інколи навіть з домовленостями. Після цього дівчата мене вже телефонують. Ну, це просто частина роботи. Ну, я реально сприймаю це як частину роботи своєї. І... Перлини знаходити скрізь, так? Ну, це навіть не перлини, просто фестиваль чим
чим живе? Тим, що він весь час десь на 30-40% це зазвичай нові бренди. Тобто десь 50-60% це ті, хто або брав участь, або постійні резиденти, а десь 40% це зазвичай нові бренди. І за рахунок цього весь час всім цікаво приходити, розумієте? Вже скільки років ви проводите? Це вже п'ятий рік ми закриваємо. П'ятий рік, але ж він... П'ятий сезон закриваємо, так. П'ятий сезон? Так. Двічі на рік, так відбувається? Цього року 5, минулого року 4, в перший рік ми проводили 2 фестивалі. А по кількості фестивалів я просто запам'яталась? А, то ти... Цього року це 5. У Києві цього року це 5. Які є складнощі з місцем, наприклад? Тут вам не кажуть, що, звісно, на такому місці гарному проводити фестиваль. То як так зміг? Бувають такі? Кажуть, звичайно. Всі, більше того, що вони пишуть так само заявки в мерію, так само після нас приходять, проводять так само фестивалі, отримують негативні або якісь там інші свої відгуки. І розуміють, що не так просто все. Ну, тому що, що трафік на контрактові не з'являється сам по собі, що ці 50 тисяч людей за 2 дні, вони не приходять самі, виявляється, що місто не надає прибирання безкоштовно. Ну, тобто вони так... Ну, а як із сезону в сезон активність людей? Більше стало зараз приходити людей? Ну, покупців я маю на увазі, по масовості як? Скільки взагалі людей ви охоплюєте? Можна дивіться, зазвичай приходить на фестиваль, це в залежності від погоди. У нас тільки 2 рази, здається, якщо я не помиляюсь, за весь це життя була от відверто погана погода, коли був і дощ, і вітер, і ще щось. Минулого року на відкритті була абсолютно жахлива погода, що вплинуло. І перед тим десь ми в жовтні доволі пізно проводили фестиваль, теж не дуже хороша погода була. Але ми це там закриття сезону завжди там нівелюється тим, що це концерт, закриття сезону, і тому погода вже там всі, знаєте, випили глінтвейну і забулися вже про ту погоду. А відкриття сезону інколи от минулого року було там погано. Зазвичай все інше приходить від 30 до 50. Цього разу у квітні було близько 60 тисяч людей за 2 доби. Це місцеві жителі, які по рекламі приходять, люди, які виходять з супермаркетів в теплу пору року, виходять з великих шопінг-молів на вулицю і заміняють на шопінг-моли, от ті сім'ї, які гуляють шопінг-моли, вони заміняють це таким самим шопінгом і там смачненьким, але на відкритому повітрі. І дуже багато туристів. От ми вгадали з весняним фестивалем, дуже багато туристів ми, іноземних ми все-таки маємо. Ви заговорили там, сказали, о, мильце там українське, запросили. От мене завжди цікавила тема української косметики. Uh-huh. Тому що я навіть намагалася певний час, не буду купувати наше. Там я знайшла Яка, uh-huh. є така так, фірма. Є, так. От мені б хотілося, щоб ви розказали, чи... Вона є насправді, просто ми про неї не знаємо, але чи її мало. І ще що цікаве, що вона дуже, в принципі, дорога. Ну, як мені, ну не дуже дорога, але дорожче, ніж мені б хотілося платити за вітчизняний продукт. Так, я під стереотипом, що якщо воно вітчизняне, воно має якось... Дивіться, я розумію природу вашого питання і відповім, так, на жаль. От я завжди кажу, на жаль, фабрики... На кшталт, не дуже модно порівнювати з росіянами, але тим не менш це дуже гарний приклад. Фабрики концерну, типу концерна Калина або Вітекс, якщо не помиляюсь, у Білорусі, у нас, на жаль, немає. Ця ніша реально вільна. Невеличкі цехи, навіть Ельфа, яка велика, ну, вважається у нас в Україні, вона велика, але її потужності вона розливає і для маленьких брендів нішевих, і для дуже специфічної лікувальної косметики. В них дуже хороша лабораторія, вони розробляють текстури, і вони працюють на кілька брендів, для кількох брендів ще, ну, роблять косметику. Але от такого продукту, який би ми зайшли в супермаркет, я б теж хотіла користуватися, я б теж хотіла зайти в супермаркет, купити собі один той самий крем для рук за однією тією ж ціною, там, ну, нехай там за 2 роки з різницею в 50 копійок, але щоб він був однаковий, щоб я пізнавала пакування, щоб я розуміла, що за якість вам пропонують. Ну, ви ж про це питаєте, так, правильно? Так, так. Такого бренду у нас немає. Ельфи на всіх не вистачає, реально не вистачає. Маленькі цеха, які працюють для private label, для супермаркетів, вони теж працюють і непогано себе почуваються, але вони не вкладаються в бренд. Далі йдемо вже про косметику по догляду. Її дуже багато.
брендів невеличких дуже багато, починаючи від зовсім маленьких брендів, які можна купити тільки в Інстаграмі, але вони круті, закінчуючи вже відомими брендами, якщо хочете, там можна ж називати. Можна називати, так. Чи, там, і Душка, і Cream Dream Beauty Kitchen, і Naturel, і є косметика, боже, забулася, хотіла би швидко сказати. Менше з тим, є близько 20 брендів розкручених, класних. У кожного з цих брендів є своя, як в будь-якому косметичному бренді, до речі, великому, є своя продукція, яка варта уваги. Ну там хтось робить абсолютно шалені там засоби для вмивання. Хтось робить дуже класні там дуже класні продукти по догляду за тілом. Naturel неймовірні робить речі для волосся і консультує, оскільки вони невеличка компанія, вони мають змогу і продають не дешевий продукт. Вони мають змогу консультувати всіх своїх клієнтів, аби підібрати правильний догляд. Косметика є. Косметика, якою хочеться користуватися, вона, на жаль, не дуже дешева. І купувати її можна в інтернет-магазинах або в інтернеті через Інстаграм. Ну, Інстаграм просто продає краще зараз. От. Тобто цей ринок у нас не розвинений так, як він розвинений. Нішевий дуже добре закритий. А от косметика така... А от для фабрики у нас точно є і ринок, і покупці. А парфуми українські є? Є, звичайно. Є кілька парфумерів, які працюють, роблять лінійки, продають. Просто я не бачу цих ліній. Мені цікаво, як ми їх не бачимо. Це треба шукати? Це треба такий проєкт дослідницький, як ви робили? Ні, треба задати просто там українські парфуми. Випадає 3-4 парфумери, які роблять парфуми. Слухайте, це, ну, не треба там, ну, я пропонувала не драматизувати? Так, не драматизувати в якому плані. Не всім потрібно бути гігантом, відомий на весь світ. Розумієте? Світ відходить від цього, від гігантоманії і глобальності. Всі йдуть до крафту. А ось в цьому ми попереду, разом з скандинавами, попереду. Ми дуже гарно підтримуємо цей тренд. Ми підтримали його, ми в нього вскочили через нашу економічну кризу, тому що треба було щось робити. То з'явилось багато маленьких таких виробництв. Так, але це світовий тренд. Тому не треба драматизувати, все йде по плану. Все йде по плану. Далі, українське взуття. Наскільки теж воно у нас зручне, наскільки якісно його шиють, чи знову ж таки це невеличкі якісь виробництва, які треба шукати, які за індивідуальним підходом пошиють все, що ти захочеш. Ні, я сьогодні так, я зараз теж зрозуміла, що я вдягнула. Я при слові взуття подивилася на взуття. Білизна українська, але показувати я не буду, а все інше я вдягала так, щоб мені було зручно і на площі, і потім ще на ефір їхати на телеканал. Так от, взуття. Лише в броварах працює близько 200 цехів. Тому з взуттям воно все дуже добре. Але... Це різні цехами, це ви називаєте різні виробництва, так? 200 лише в броварах. І вони, і це взуття з лейблом Україна, чи це якісь там буде написано Італія, Франція? Ні, це буде взуття України. У нас дуже багато виробництв взуттєвих. Але оскільки середньостатистичній людині потрібно близько 5 пар взуття на рік, а людей у нас, ну, нехай навіть 35 мільйонів. Тобто не вистачає. Тобто ринок ще може прийняти не одну фабрику, і всі ці ательє, які відкриваються, ательє, які працюють і там в сегменті 100 доларів за туфлі, і в ательє, які працюють 250 доларів за туфлі, і ательє, які там, і цехи, які шиють балетки за там 800 гривень, чи босоніжки, всі мають шанс війти в ринок, продавати, шити, пропонувати. Зрозуміло, що у нас майже немає комплектуючих, майже всі привозять комплектуючі або з Туреччини, або з Італії. Ну, чому так, їх немає? Так, ну, невигідно працювати. Невигідно, так? Ну, комусь невигідно. Ну, треба там фабрику з устілками. Треба працювати, треба відкривати цілу фабрику. Хтось не бачить цьому швидкого
заробітку, хтось боїться через те, що там що може не так швидко купитися, розумієте? Теж днями находить на мене періодично, що треба тільки українське щось піти купити. Пішла у всі свої. Ну, розстроїлась, ну реально, тому що навіть те, що починає, тут не в ціні ж справи, правильно, там, в принципі, достатньо невисока ціна на речі. Але мені здається, ну тканини, з яких воно пошите, ну от вони мені чомусь не подобаються. Якість тканин, ви досліджували? У нас хватає виробництва тканини якісної? У нас чи немає тканин. У нас є тільки Рівненський льонокомбінат, який орієнтований зараз на випуск трикотажу, хорошого трикотажу, і вони витіснили за останні роки, трошки витісняють Туреччину, але їх, ну вони ж теж не, ну їх теж не вистачає. І вони теж, коли заходили на ринок, вони кажуть, нам вистачить. Фабрик по виробництву тканин немає, тканини закуповуються Китай, Корея, Туреччина, Італія, Франція. Італія, Франція закуповуються в основному з Токі, Туреччина, Китай з великі партії, оскільки далі все дуже просто, оскільки це валюта, всі намагаються зекономити. Льонокомбінат, теж питання до нього, теж я люблю туди заходити. У мене питання, чому? Ну це не до вас питання, таке риторичне, да? Вони використовують принти такі, які абсолютно не ідентифікуються з Україною. Там якісь, ну там Париж може бути написано, ну, там красива якась футболка, але не написано Париж. Чому вони пішли таким шляхом? Мені цікаво. Не знаю, це до них питання. Да? Це риторичне питання. Питання до них. Треба зателефонувати, спитати, а чого ви не пишете там Ужгород? У мене виникло, як у покупця. Та Косів. Так, ну а чому так розвинути, там, крім Києва, дійсно писати, що якісь там назви регіонів? Мені здавалося б це цікавим. Хто його знає? Я не знаю, мені здається, що всім ще здається, що десь там за кордоном краще. Для тих, хто не жив за кордоном, всім здається, що за кордоном краще. Ну а ви розкажіть мені про цей експеримент, який ви проводили. Ви рік користувалися всім українським? Так. Ну тепер давайте повернемось, такий буде екскурс, бо мені цікаво, як все вдалося знайти? Одяг, я так зрозуміла, що і косметика, і одяг, все. Вдалося знайти все. Це був який рік? І мені, бо це був 2014 рік, майже повністю, і маленький там шматочок, і січень 2014-го. Мені вдалося знайти все. Мене дуже врятувало, повертаючись до теми косметики, мене дуже врятувало те, що в мене такий інтимний момент, дуже проблемна шкіра. І тому я користуюся не косметикою з магазину, а лікувальною косметикою, яку виписує дерматолог. А фабрика Дарниця випускає такі речі, які мені. Тобто, і через це у мене не було жодних проблем тоді. І в той момент я дуже добре розумію, що почали випускати зубну пасту, почали з'являтися стартапи з одягом. І якраз всі писали, боже, невже в нас можуть мастхев такий, боже, невже в нас можуть вшити такі яскраві сукні? Можуть, так. Все було дуже добре, трошки важкувато було, тому що я дуже багато їздила. Вони всі ховалися, інформації не було, і мені довелося їздити по країні. А коли ти працюєш на основному місці роботи, керуєш підприємством немалим, яке заробляє гроші, при цьому їздиш весь час. І я от в мене такий осадок залишився, що було в якийсь момент дуже важко. Я не була готова до великої кількості спілкування, великої кількості і настільки великої кількості поїздок. А все інше було я. Ну, але ж воно вилилося в такий наступний проєкт чудовий, так, який ви започаткували. Ну, так, це ж воно так, все так. Ж одне за одним все одно якось пішло, потягнуло. А у вас зараз велика команда? Ну, так, так. Ну, скільки це людей? 100, 20? Так, ні, 100. Це я вже там була власницею. У нас 22 людини. Ну, це багато. Коли я плачу зарплату, велика. Це багато, так. Ви ж телевізійна людина, так? В минулому житті і в цьому медійна. І в теперішньому також, тому що ми робимо для програм, для Espresso TV дві програми, тому я там зараз виступаю керівником. Але коли я ще за часи нашого знайомства заочного, ви тоді ще в економіці і в політиці були, так? Це було на ICTV. Так, було таке. Ну, от вже пройшло так багато часу, телебачення тоді і тепер. Ну, таке насущне питання, ну, з огляду на події, які зараз відбуваються, там, з закриттям, а з пропозицією закрити якісь там певні канали, да, там, з інформаційною політикою знову. Ви дивитесь телевізор, телебачення? Ні. Я
Тільки дві ремарки про телебачення тоді і тепер, чи може три. Перше, це така, це журналістські стандарти. І перша, друга ремарка буде про журналістські стандарти. Перше, я зараз, коли повернулася працювати на телебачення, я зрозуміла, що нинішнє телебачення, незалежно від покоління, яке працює на телебаченні, що в ньому з'явилися люди, які, от знаєте, як там робочий на цьому, розважає сьогодні, розважає цей вагон, а завтра розважає інший, тому що там більше платять, або тому що треба працювати. От мені здавалося, може я просто максималісткою була тоді в юності, а можливо і справді так. Мені здавалося, що тоді, в ті часи, більше людей, які горіли своєю роботою, були, знаєте, такими адвокатами своєї роботи, адвокатами свого там засобу масової інформації, якому працювали. Зараз трошечки, такі потребітельські таке ставлення. Я не знаю, але це моє враження. От немає цього, коли ти працюєш, і ти розумієш, ти гориш, і ти розумієш, що ти робиш, і ти не можеш кинути, і це справа твого життя. Було більше людей, які вважали, що це справа його життя. А може відбулося те, що просто з віком ми розчаровуємося в чомусь? Ні, це і в молодих є, і в молодих, і не в молодих. А друге питання – це журналістські стандарти. І нещодавно в мене була така історія. В моєму колективі мій сценарист пише, що Юля, у нас один з героїв нашої програми, у нас є одна з програм, в якій ми розповідаємо історію успіху того чи іншого підприємця. І ми це знімаємо, ми не беремо халтури, ми не беремо гроші за це, це чесна історія, ми не знімаємо чернуху, ми знімаємо життєву історію, показуємо виробництво, показуємо, як вдалося або не вдалося, через які кризи проходила людина, що допомогло в цих кризах, що допомогло. Тобто така історія становлення. І от один з героїв, сценарист, каже, слухай, у нас герой попросив продивитися програму. Я кажу, ти передає герою, що він зараз потрапляє, під дію Кримінального кодексу України. Тому що це називається тиск на пресу. Я кажу, у вас же зв'язують особисті стосунки. Я кажу, слухай, Катя, що це за особисті стосунки, в яких людина, з якою я в стосунках, не розуміє, що в мене є професійна етика, якою я не можу поступитися. Тобто, ми можемо показати йому цифри, щоб ми нічого не переплутали, назви, щоб ми нічого не переплутали, і на цьому будь-яке втручання у нашу діяльність закінчується. Не треба плутати факт-чекінг, який ми робимо з героєм, від перегляду програми, і він скаже, подобалося чи не сподобалося. Розумієте? Оце моє ставлення, це моя відповідь. І третя ремарка, в мене дуже багато друзів на телебаченні. То в обіймі ніби залишились, так? Я ніжно люблю цей період свого життя і з радістю повертаюсь, коли мені потрібно щось зробити там. Це хороший період життя. Я взагалі вважаю, що телевізійний репортер в новинах – це найкраща робота на землі за будь-яких обставин. Але все ж одно, я почала про це говорити, що з віком, якось все одно є якийсь вікова межа, коли ти вже починаєш розуміти, що я вже набігався репортером, так? Вже, напевно, перейти треба на іншу щаблину, правильно? Це ж не про розчарування, це ж про зростання. Це ж трошки інше. Тоді виходить, що в професію приходить знову молодь, яка зараз просто… Яку треба вчити, і треба вчити, знаєте, знову таки, я дуже добре пам'ятаю, один зараз різко негативний герой російської пропаганди колись ставив у нас на ICTV новини. Так, я розумію, про кого. Так, і він казав кілька фраз, які насправді, якими я досі користуюся, і не зважаючи на ауру героя, вважаю, що це правильно, про те, що журналіст отримує завдання тільки в редакції, і новини – це воєнізована структура. По суті. Що ти підпорядковуєшся тільки редактору, ти належиш тільки, ніякі сторонні, тобто ти все фільтруєш, і ти виконуєш дуже швидко все, і дисципліна, як в воєнізованій структурі. І це, я дуже часто про це говорю. Знову-таки, незважаючи на те, кого я зараз цитую.
Повертаючись до фестивалю, у вас там алкогольні напої продають, вино українське? Дивіться, алкогольні напої на відкритих майданчиках продавати не можна, ага, як ми всі знаємо, але на ярмарках, де представлена продукція сільськогосподарського власного виробництва, можна показувати сухі вина, які вирощені, ну, от саме, і дегустувати. І дегустувати сухі вина в нас можна, так. Це приємна новина. Те, що раніше у нас були кримські вина, так? Зараз у нас цей сегмент відпав, чи вони переїхали ці виробництва? Ну, там, інкерманське вино, десь, по-моєму, зараз виробництво переїхало, ви не досліджували? Інкерманське вино не знаю, але інкерманське вино на цих вихідних, якщо я не помиляюсь, бере участь у фестивалі, у винному фестивалі на закритій території. Оці великі бренди, вони беруть участь на спеціалізованому винному фестивалі на закритих територіях, де є можливість отримати ліцензію. Ми не можемо. Ми можемо виставляти обмежену групу продукції і показувати, що воно в нас є. Значить, хто куди переїхав? Ні, у нас дуже Я все ж хотіла якраз підвести, чи наше винодільство розвивається. Звичайно, що такими темпами, дай Боже. І воно якісне, воно може конкурувати? Одеський регіон розвивається з виноробством, Херсонська область розвивається дуже швидко, Закарпаття розвивається, вони вчаться зараз дуже багато у венгрів. До вина сир. Сироварні також багато, я так розумію. Це читала, просто, що так, це зараз, це гордість. Сироварні і кераміка розростає такими темпами, що просто радує око. І ті сири, які варять, вони можуть теж конкурувати? Це, ну, як... Можуть. Не всі, але можуть. От приїхали з Франції, привезли, я привезла в чемодані. Валізі привезла сири, і привезла в сир мені подруга з Криворівні. І от ми нарізали, і в нас була половинка була французьких сирів, і вони були всі на одній торільці, і їли всі гості. І, напевно, різницю не відчували, там різні сири, але вони один до одного додавали, і все добре. Давайте тепер до культурного аспекту. Українське кіно. Ви дивитесь українське кіно? Так. От хочу вашу думку про якісь останні фільми. Що ви подивилися з останнього? Напевно, все дивитесь. Ні, не все дивлюся. От зараз. Якраз я подивилася вчора «Скажи на весілля», от якраз в тему вашого фестивалю. Дивилася «Гніздо горлиці», тому що знімав мій друг Тарас Ткаченко. А все не можу дойти до аеропорту, тому що боюсь. Кіно останнім часом майже не дивлюся, вона в мене все-таки не чисто. В мене зараз там цілодобово їдеть синій трактор по лісам і по полям. Так, як це наступне хотіла на завершення залишити, як, маючи таку малесеньку дитинку, справлятись, подорожувати. Я дивлюся, що це так у вас стиль життя. Подорожуємо і дитину беремо, і нас це не лякає. А знаєте, я думаю, що це невроз. Будемо зараз дістягатися. Дитина звикає до того стилю життя, в якому живуть батьки. Є дуже гарний вислів про те, що стая ніколи не біжить за цуценям, а цуценя, в принципі, прилаштовується і біжить там за стаєю. От ми приблизно так і виховуємо малу. Ну, тобто, якщо ми весь час... У нас немає, на жаль, ні дідусів, ні бабусь. У нас немає шансів навіть залишити з кимось і сходити ввечері для того, щоб нам ввечері з чоловіком повечеряти. Нам треба це організувати, запланувати цей романтик. Ніякого спонтанства в нас немає, тому що в нас немає родичів просто. От, і ми маємо організувати няню, і ми знаємо, що наступної п'ятниці, якщо ніхто не захворіє, нічого не впаде на голову, нікому не треба буде швидкого відрядження, няня не захворіє, ми підемо у бар. Ну, це добре, тому вона постійно з вами виходить, подорожує з малочкою, до такого активного стилю вона звикає. Але з іншого боку, так, ми дуже, дуже багато часу проводимо з малою, це факт. Тобто вона весь час з нами, зараз ми її почали потрошечку водити в садочок. Це вже їй скільки рочків? Вона ще досить мала, їй 1-4, ми ходимо у французький садочок, потрошки, щоб в неї там було спілкування з дітьми. Ну, як мама їздить, дегустує французькі вина постійно, то дитина має теж знати французьку. Дякувати Богу, що не дегустувати вина. Ну, так. В далекі подорожі ви малу берете з собою? Зараз збираємо всі в Америку, так.
То вас не лякає те, що мала дитина, якісь незручності можуть бути, вона звикла, тобто ви це сприймаєте абсолютно? Подорожі з дитиною, з малою, це просто інший стиль подорожі. Ти розумієш, що ти не можеш лягти, втикнути на пляжі і дивитися на море 13 годин. От, згоріти, поспати, напитися, ні. Це просто трошки інший, ти просто живеш таким самим життям, як і тут, просто в іншій країні. Але ти живеш в іншій країні і бачиш трошки інше життя, там харчуєшся трошки іншими продуктами, можеш гуляти, ну тому що в Києві все-таки з цим дуже складно. А там 12-14 кілометрів на день, дитина собі спить спокійно в будь-якому місці, і всі нормально до цього ставляться, і там і їсть в будь-якому місці. Ну тобто там трошки легше цим всім, і є можливість дихати повітрям, тому ми доволі часто їздимо. То нехай цих подорожей на відпочинок у вас буде ще більше, тому що, я так розумію, подорожей в житті вистачає, але так, всі вони якось пов'язані з роботою. Нехай частіше у вас випадає нагода подорожувати. Ой, з родиною, насолоджуватись. Дякую. Ну, у нас от ми там на 4 дні з чоловіком виїжджали, організували все, тут працював директор, бізнесом займався директор, няня займалася малою і двома собаками, ми такі. О, у вас дві собаки? Так. Боже мій. А з собаками хто, коли ви працюєте? Вони спокійно сидять і чекають вас? Ну, мала. Які породи? Вона відбиває в них там їжу. Вони там всі разом кубарять. Одна бородата колі, це така, ну, вони такі великі. А друга собака породи собака. Чудово. Ми її на куражі дочерили. Які хороші ви люди! Я вдячна за розмову, нехай дякую. Все складається так, як вам хочеться, і навіть краще. Дякую. Дуже дякую.